2011 рік видався багатим на ювілеї бердичівських шкіл. Дні свого народження вже відзначили 12-та, 15-та, 14-та школи, а нещодавно свято завітало і на поріг 17-ї. Закладу виповнилися ювілейні 40 років. Здається, 40 років – це лише мить. Але скільки емоцій, скільки переживань і скільки спогадів пов'язано з цим простим словом «школа». Цією великою шкільною країною, де трудиться стільки людей і кожного дня віддає дітям частинку свого серця і душі, і без яких просто неможливо уявити наше шкільне життя. Школа – це домівка поколінь, лунало на заході, де одні навчають, а інші навчаються. І для обох цих категорій ювілей закладу став справжнім особистим святом. Сьогодні нашій школі 40 років, і це дуже велике свято. Хочу побажати їй всього найкращого. І для мене вона є найкращою в світі. Вона виховала не одне покоління чудових людей, і педагоги тут найкращі. Тут найкраща атмосфера, дуже всі дружні. Якщо в когось проблеми, завжди знайдеш тут підтримку. Сьогодні в мене подвійна радість, тому що саме в цьому році виповнюється 35 років, яке закінчила нашу 17-ту школу. І так склалася моя доля, що я повернулася сюди працювати вчителем російської мови і світової літератури. Це мій другий дім. Мої вчителі – це мої друзі. Звичайно, сьогодні сльози на очах, але це сльози радості. Рідна моя 17-та школа, з ювілеєм я тебе вітаю. Щастя, радості бажаю і всього-всього самого найкращого. І знайте, що наша 17-та є найкраща школа. За 40 років існування 17-та випустила у світ не одне покоління людей, котрі знайшли собі гідне місце під сонцем. Більше сотні обрали своєю професією вчительську, а понад 20 випускників стали педагогами у рідній школі. 20 років свого життя закладу віддав Микола Борисюк – фронтовик, почесний громадянин Бердичева, перший директор школи, якого називають серцем, душею, капітаном та будівничим 17-ї. В 71-му році мікрорайон почав застраювати п'ятиповерхові будинки. Ну, люди теж поселялися. А де школа? Школи немає. Тому паралельно із будинками житловими зводила школа. Я був чільним представником міському партії, депутатом по цьому мікрорайоні. От. І багато таких робіт будівельних прийшлось організовувати для того, щоб будівництво успішно. Поміг мені життєвий досвід. Я вже до цього часу в школі працював і мав вже деякі навики, от. Тому для мене це була не новость. Багато хто з виступаючих на святі задавався питанням – 40 років – це багато чи мало? Якщо порівнювати з людиною, то 40 – це вік зрілості і ознака досвіду. А якщо розцінювати в історичному руслі, то 4 десятки – це лише мить. Але навіть ця мить для 17-ї школи була багатою на досягнення. Саме з вашої школи вийшов перший заслужений вчитель Радянського Союзу – Ірина Пилипівна. Саме у вас, у вашій школі, започаткувався гурток шкільний бального танцю. Саме ви 13 років тому започаткували вперше поглиблене вивчення інформатики. І як результат цього, у минулому навчальному році ваш Андрійко прославив місто, прославив всю Житомирську область, зайнявши призове місце на Всеукраїнській олімпіаді з інформатики. Вдячних учнів та вміння завжди знаходити з маленькими людьми спільну мову побажав колективу школи міський голова. Адже на вчителів покладено велику місію – виховувати молодь, який потім творити майбутнє держави. Я сидів і думав, що важливіше – якесь гарне промислове підприємство, де там люди працюють і заробляють кошти, чи школа? Хто більше впливає на розвиток подальші міста? Школа! Тому що, якщо в школі гарна перша вчителька, добра перша вчителька, перший вчитель, то ця дитина хоче в школу йти, вона хоче щось узнати, хоче творити потім добро. І потім з радістю пам'ятає про ті шкільні роки,
І навіть якщо в житті щось не так, то йде до першого вчителя або просто до вчителя і радиться з ним, як далі жити. Завдяки міській владі до свого ювілею школа отримала нові вікна, меблі, апаратуру та відремонтовану покрівлю в їдальні. А в день свята посадовці презентували мультимедійний проєктор. Не з порожніми руками прийшли й інші гості, серед яких випускники 17-ї усіх років, уповноважені особи депутатів облради та депутати міської ради. Треба не забувати, що школа – це перша альма-матер, первое заведение, где дети, в первую очередь, принимают свое настоящее решение, кем быть в жизни, каким быть в жизни, это принимается именно в школе. Может быть, много институтов закончить, но школа все равно остается одна. С праздником вас! Святкування ювілею скінчилось кількагодинним концертом за участю учнів, педагогів та випускників 17-ї школи.